До єдиного реєстру досудових розслідувань протягом поточного року поліцейськими Закарпаття внесено 8399 правопорушень, що на півтисячі більше, ніж у минулому році. Тяжких кримінальних правопорушень в області майже 3000, 24 умисних убивства, тяжкі тілесні ушкодження, 4 зґвалтування. Однак розкриття подібних правопорушень покращилося, принаймні про це заявляє головний поліцейський області. 2796, у минулому році було 2170. Особами учинені 4310 кримінальних правопорушень. Порівнюючи з минулим роком, це було 3136. Із вказаної кількості на території області скоєно 2936 тяжких та особливо тяжких кримінальних правопорушень. З них 945 розкрито, у минулому році було 693 розкрито. Однак серед найпоширеніших видів злочину залишаються крадіжки із усіх форм власності. Таких протягом 9 місяців 3347, а розкрито тільки 1097. Лише за останні кілька місяців працівниками Ужгородського відділу поліції спільно з управлінням карного розшуку та слідчим управлінням головного управління Національної поліції Карпатської області було затримано 4 групи, які скоювали кваліфіковані крадіжки на території міста Ужгород, Ужгородського району. Відносно осіб обиралась міра запобіжного заходу. Кримінальні справи як на даному етапі розслідуються, так і деякі з них вже скеровані до суду. З початку року розпочало роботу управління по боротьбі із незаконним обігом наркотиків. А власне, із часу роботи управління спостерігається позитивна динаміка. За 9 місяців поточного року зареєстровано 338, а в минулому році 178 наркозлочинів, з яких по 149 випадках особам оголошено про підозру. Протягом 4 останніх місяців тривала спецоперація МАК-2017. У ході профілактичних заходів було виявлено 83 факти незаконних посівів наркомісних рослин, серед яких мак та конопля. Загалом працівниками поліції на території Закарпатської області вилучено більше 20 тисяч наркомісних рослин. Ну а власне у 2015 році поліція України пережила реформу. Відбулося як скорочення певних відділів, так і створення нових, як патрульна поліція. Низка управлінь фактично відділилась від підпорядкування головного управління Нацполіції і тепер напряму підпорядковується Києву. Поліцейські області переконані, реформа позитивно вплинула на імідж поліції та довіру громадян до правоохоронців. Кажуть, про це свідчать численні звернення громадян, а таких протягом 9 місяців майже 90 тисяч, що на 15 тисяч більше, ніж у минулому році.